Бог у святом месте своем, и Он збирает народ свой в своем доме, и Он силу и моц дает народу своему. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Знову сьогодні Євангеліє каже нам про небесне владарство. Сьогодні, порівнюючи владарство небесне з неродом, який збирає рибу, сьогодні Ісус так само доклоняється до такої фундаментальної справи, як конець світу. І більш не в тим, Він сьогодні каже, яким буде конець світу, що станеться наприкінці і як це буде виглядати. А задає нам питання про те, де ми будемо взагалі. На якому місці ми знаходимося. На якому боку стоїмо і якою рибою будемо ми. Древні чи добрі. Подчас цієї Євхаристії будемо молитися в інтенції Стоди Білорусі, капуцином, за всіх братов. Будемо молитися так само на нових покликаннях святих до цієї служби, до цієї сповненості. А на початку цієї Євхаристії ми просимо Бога за наші слабості і занедбання. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я веки, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя велика вина. Тому прошу найсвятейшую, за всю Івану Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, і відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Молимся. Боже, оборонця усіх, хто на Тебе сподівається. Без Тебе немає нічого моцного, нічого святого. Отвори нас Твоей милосердностью и научи нас мудро користаться земными добротами, как яны вели нас до добровечных. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и благодарить в едности Духа Святого, Бог про все веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Єремії. Слово, яке пан скривав до Єремії. Встань і пойди в дом Гончара, і там почуєш слово моє. І я пішов в дом Гончара, коли той якраз працював крикою. Коли начиння, що він робив з глини своїми руками, розбахалося, він знову робив з його інше начиння, яке подобалося йому зробити. Тоді пан скривав до мене слово, кажучи: чи не можу я зробити з вами, дом Ізраїля, як той гончар? Ось, як глина у руці гончара, так ви, дом Ізраїля, у моїй руці. Це слово Боже. Дякую Пану Богу. Szczęśliwy komu pomagaje, Bóg Jakuba. Szczęśliwy komu pomagaje, Bóg Jakuba. Budu slawić Pana u swoim życiu, budu śpiewać mojemu Bogu, chwałę
У той час Jesús сказал народу: «Владарство небесное подобное так само до Нерода, закинутого в море, что, збирая рыбу, вселенского штаба. Коли он наполнился, его втягнули на берег, и севши, добрые собрали в посуд, а благое выкинули вон. Так будет при скончании света. Выйдут анёлы и отделятся от праведников благих и кинуть их в огненную печь. Там будет плач и скрипотание зубов». Jesús спитав себе: «Ти зрозуміли ви все это?» Они отказали ему: «Так». И он же сказал: «Вот что всякий книжник, научный про владарство небесное, подобный дар Господара, який выносит со скарбницы своей новое и старое». Закончивши этой приповести, Иисус пошел в дом. Это слово. Хвала Тебе, Христе. Нерод закинутый в море, и он собирает рыбу у себя в штат. И не Нерод робить эту рыбу добрую и дрянную. Рыба уже есть такой. Придатный, тем придатный. Все, что робить Нерод, только збирає її, витягує на сушу. И після витягнути в этом Нероде, эта рыба уже альбо добрая, альбо дрянная. Сьогоднішнє Євангеліє каже, питається нас про те, на яким боком ми будемо. Чи будемо ми добрі риби, чи дрянні. І це більше не питання про те, чи ми стараємося бути добрі ушки, чи дрянні, чи ми йдемо за Богом, чи не йдемо. Питання про те, чи в нашому серці так справді є можливість, надія на те, що Бог там живе. Бо найчастіше ми в стикненні з Владарством Небесним, у нас є такі плани в голові, як повинно все це виглядати в моєму житті, як повинно виглядати моє персональне відношення з Богом. І ми стараємося десь по этой схемі їх уладкувати, їх зробити таким пригожим, як тут було то. Этого не треба, это не повинно быть. Это параллельно с этим горшком, який робить гончар. Тільки тут Бог робить цей горшок, і ми завжди стараємося утримати цей горшок. Воно видається, що хоч ми це так не повинно виглядати. Про це нам кажуть інші, про це кажуть нам сусвет, мораль, громадство, сябры, семья, что ось повинно быть ось так, ось таким повинно быть хорошо, бо ён ёсць прыгожы, ось мы такі. И мы стараемся здесь гэты горшок, які верим, утрымаць, бо нам выдаецца, што калі не утрымаем, то все распадзецца, и уже ничего не собираем, ничего уже не будет. Это слово с книги пророка Иеремии сегодня дает великую надежду. Коли начинне, что он робил з глини своими руками и разваливался, и он знал робил з его іншої начинне, якое подобалось ему зробить. Вот это и есть тая вельми важная дробность, яка повинна бути в житті християнина. Надію в те, що Бог всюди може зробити добро. Може, часами треба дозволити, як цей горшок, і він розвалився. Тому що так справді він вже ні на що не придатний. Він не може вже заховати часами за різних обставин те, що дає йому Бог. Часами треба дозволити, як цей горшок был знищен, как с того, что сталося, можно было зробити снова. Бог устає это зробити. И это неправда, что мы позбавлены, заставлены на пастку власного досвіду, власного життя, власних переживань
i niczego nie zmienić w naszym życiu. Nieprawda. Бог здольний це зробити. Тільки проблема в тому, що ми уперто тримаємося всіми руками, всіми мозками за те, що нам вдається добре, ми боїмося зробити крок у те, що ми невідомо. А ми невідомо цього хоче від нас Пан. Хоче, як ми вміємо довіряти. Хоче, як ми вміємо довіряти йому своє власне життя. Бо Він з його може зробити щось переважне. Зробить так, як йому подобається. Але поки ми будемо триматися, він нічого не зможе змінити. Да, йому буде по кроплі, 10 там, поступово старатися перемінити, але повністю зробити це не зможе без нашого дозволу, без того, як ми дозволили йому це зробити. Як це зробити? Як відкритися? Сьогодні Ісус каже, що кожен книжник, научний правоодарство небесне, подобне до доброго господаря, який виносить зі скарбниці свої ноги старої. Ми живемо в костьолі, який у собі має безмірне багаття мудрості, поколінь, століття мудрості этого света. И это все дать нам. Это не дать нам, неким монахам у закрытых монастырях, монахиням, неким бископам, ксензам, как они мудро писали. Это дать нам костел, дать нам. Все хотят богатства. Дать нам для того, как мы умеем в нашей жизни знайти эту можливість відкритися на Христа. Але, почав того всього, є ще важна річ. Ми повинні пам'ятати, що у цьому костюлі день вже Дух Святий, а він весь час, кожен день приносить нечто нове. І ми повинні бути готові так само відкритися на це нове. Відкритися на своє серце на те, що каже нам Павло. Що може часами нас здивляти, ужати, полохати, але що якісь правди приходять і воно буде приносити нам щастя. Коли ми попросимо Бога об нових дарах, то повинні перш за все подякувати Йому за все Твоє, що є Твоє. А в нову вдячності знесемо до Його наші просьби. Дякуючи Богу за те, що Він учинив нас дітьми свого костьола, молимся за усіх християн, как они неспинно зростали в Божій ласці. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Дякуючи Богу за наших біскупів, раз яких Він веде нас до себе, просимо о потребних ласках. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Дякуючи за усі навертання, які чинять Пан Бог у близьких серцях, молимся за тих, хто не захотів або не здолів ще відкрити своє серце на эту Божу ласку. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Дякуючи Пану Богу за отримані здольності, просимо Його навчити нас годно їх використовувати. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимося за соборність братом Шиповцину на Русі. Нехай Бог благословляє братов, нехай підтримує їх, допомагає. А соборність одробляє новим і святими покликами. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Дякуючи за всі ласки, які ми отримуємо під час уділу Святої Душі. Просимо, щоб ми були світлими Божої людьми в світі. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Добрий Боже, немовчимо виказати словами нашу вдячність за Твою Богу любовь. Дозволь нам всю вічність прославляти Тебе. Раз Христа, Пана нашого. Амінь. Thank you.
Молитесь за вечность, как молю вашу опять, придем Бог Отец Всемогущий. Нехай Бог придя опять из рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всякую костер святого. Всемогутний Боже, прийми дары і милі складання з того, що Тебе прийшов з святим мамою. Нехай прозмоцтво і ласки, нехай віра освітить наше земне життя і приведи нас до вічності. Прос Христа, Пана нашого. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим, у Богу серця. узносим и давам. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Отче, усемагутны вечны Боже, праз Христа Пана нашего. Мы з удячнай любов'ю уславляем Его на смерть. Живой верой узнаем Его из мертвых повстаний и с моцной надеей чакаем Его прийсти в славе. Тому за Небом и за всеми святыми мы прославляем Тебе, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна нам пришли, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна нам пришли. Сапраўды Боже Пресвятый, Крыніца усялякай святости. Таму просим Тебя, освяти гэтыя дары Святого Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, коли добровольно выдав себе на муки, узял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет вылито». Подобним чином по вечері, пів келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо это есть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яке за вас і за многих буде пролито для відпущення грехов. Ви це чините на мою пам'ять». Гэта великая таємниця віри. Освящаем всех свою поединку, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего присяг Твоего. Вспоминаючи смерть из мертвых повстаний Твоего Сына, обшируем Тобі, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усих нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Франтишком, Біскопом нашим Тадеушем и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які пастують надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, и дозволим убачить святого обличчя Твоего. Просим Тебя, смилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юсифом, її обрадником, со святыми апостолами и усіми святыми, які справедливо подавалися Тобі, как з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний,
у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, роз усі віки вічні. Amen. Отримали ми Духа Святого, який нас учинив дітьми Божих. Тому осмілився казати. Отче наш, который есть в небе, светится имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводи нас в искушение, але избав нас от зла. Просим Тебя, Пане, избав нас от всякого зла, подай ласково супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от страху и захованные от всякого неспокою, чекали исполнение счастливой надеи и присти Збавца нашего, Иисуса Христа. вот Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой выдаю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру Христова Твоего, и будь ласкавы с Бога с Твоей воли дарить Его супокой и едность, який живешь и владаешь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, и завсегда будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак супокоя. Вось храм Божий, вось той, кто верит себе как и свету, благословенный вам принимая на вечер. Пане, я не правда, как Ты вошел на меня, Отец, скажи горькие слова, и будь оздоровлена душа моя. Благословенный милосердный, милосердный спасатель, благословенное чистое сердце, больное Богом. Все, Христа. Все, Христа. Все, Христа. Все, Христа.
Молимся. Пане наш Боже, мы приняли на святейший сакрамент вечную вспомин муки Твоего Сына. Учеников этот дар Его невыказанной любови восприял нашему избавлению. Праз Христа, Пана нашего. Amen. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогущий, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите, успокоить Христа. Дякуємо Пану Богу.